Валютні коливання почалися наприкінці липня. В обмінних пунктах курс долара та євро змінювались по кілька разів на день. Зараз курси найпопулярніших валют по відношенню до національної сягнув межі 28 гривень за долар США та 32 гривні за євро. Проте історичних своїх рекордів наразі не побили. Для довідки, долар США 26 лютого 2015 року сягнув найвищого показника – 30 гривень 1 копійка. Євро встановив свій антирекорд 26 січня 2018 року – 35 гривень 66 копійок. Якраз подивився цей євро. Вчора було 32.30, 32.35. Сьогодні ранком вже було 32.25. Тепер вже 32.30. Я не розумію, щось там горі не то думаю, що треба. Зверху вони щось мутять, крутять, мутять. Ну, по-перше, діти пішли до школи, так? 1 вересня починається. От вам є скачок цін. Так. Люди поприходили з заробітків, курорти теж вже закінчуються. Тяжко сказати, які причини цьому. В принципі, може бути сезонне коливання. А зрештою, то економістам треба, фінансистам розбиратися в тому. Такі ажіотажні сплески, вони періодично відбуваються, як зимі, так і літ. Непорядок у державі, мені це так каже. Якщо трішечки так аналізувати і попередні роки, то це тенденція вже закономірна. От кінець літа, початок вересня, вже починаються стрибки. Це, в принципі, зрозуміло, є тому економічне обґрунтування. Потім все ж таки ситуація налагоджується і можна спостерігати, що зазвичай все повертається до євро до 30, долар до 26. Я думаю, причин якихось панікувати немає. І до речі, от одна з причин, мені здається, десь такого стрибка. Люди, вони починають панікувати, починають масово або збувати, або скуповувати валюту. Наразі ажіотажу біля мукачівських обмінних пунктів не помітили. Проте людей хвилює, чому курс щодня росте. Завжди курс коливається у тих випадках, коли економіка падає. Розраховано розмір бюджету, виходячи із курсу долара 30 гривень за 1 долар. Тобто ми вже розуміємо, що на початку року вже було прогнозовано, що долар буде рости. Держава існує, державний бюджет, який затверджується на рівні держави, і він би мав якраз ці коливання компенсувати, балансувати, і за ці речі несе відповідальність Нацбанк України. Тобто, якби особи, які за цим питанням мали би слідкувати, відстежувати, забезпечувати є. Ну і, звичайно, кабінет міністрів, котрий всю економіку держави робить. Що це, на жаль, втрата економічних важелів держави. Тобто, ми втратили виробника. Навіть по нашому місту, при всіх позитивах, які місто має, ми бачимо, що різниця не на користь якраз зайнятості населення. Багато молоді, наприклад, виїжджає, фахівці виїжджають за межі міста. Тобто трудовий ресурс активний втрачається, і воно має наслідки. В даному випадку воно, зокрема, має наслідки в курсовій різниці. У Нацбанку пояснюється зростаючим попитом на валюту з боку нафтогазових трейдерів, а також імпортерів споживчих товарів, які заздалегідь вирішили запастися зеленими. Декілька причин. Перше, це невиконання вимог Міжнародного валютного фонду, які, скажімо, вимагає жорстке прийняття рішення по приватизації землі, прийняття рішення по підвищенню вартості газу, якщо то правда, тому що валютний фонд не вимагає підвищення вартості газу, а вимагає урегулювання ціни. Національний банк сьогодні не контролює, відпустив вільне плавання нашу гривню, в принципі не контролює, тому що грошові запаси не забезпечують ту стабільність нашої валюти. Якщо у нас не буде вливання зі сторони валютного фонду на сьогоднішній день, то курс валюти буде рости. Це є система захисту інтересів держави. Кожна держава намагається зберігати стабільність курсу валюти. Це якби очевидні речі, вони є. На жаль, це можна говорити про те, що втрачаються якимось чином і безпека держави. Тому це не прості речі абсолютно. Експансія, скажімо, іншої валюти в державу, це так само не на користь нашим громадянам. Тому за цими речами треба спостерігати. Банкіри мають своє пояснення валютних коливань. Так, головний економіст кількох банків Олексій Блінов зазначив, невелика хвиля девальваційного тиску на гривню, що
що спостерігається на цьому тижні, пов'язана з активізацією державних витрат, які традиційно припадають на кінець місяця, а також на великі обсяги відшкодування ПДВ. Проте збагнути пересічним громадянам причини зростання курсів долара та євро важко, а от наслідки знецінення гривні розуміють добре. Як вплине, та негативно, звичайно, вплине. Зарплата не міняється, а ціни, звичайно, будуть змінюватися з часу в час. Піднялися всі ціни, а пенсія така, що на неї їм позирати. Це основне, що гривня паде. Тут, а якщо так буде, то я не знаю, що буде з гривні. Вони вже ростуть, а ще пак виростуть так, що ми вже не будемо знати, то, а як ще тарифи файно зроблять, то тут буде. Я вже не так за себе переживаю, як за дітей, за правнуків. Наслідки далеко не позитивні, тільки негативні наслідки, тому що люди працюють, важко працюють, а як ви бачите, собі дозволити чогось більше ніхто з більшості людей не може. Для нас воно дуже так плачевно, як кажуть, зарплати навіть не виплачують, затримки зарплат по 2-3 місяці, ну як далі людям жити? Цін, бензин і газ може піднятися, і електрика, ну все, фактично все піднімають. Лікарство, дивіться, не летить прямо, ну і що, ми не вспіваємо прямо за ними, бо нема. Може бути ще 40 гривень долара. Вже подорожав бензин, все подорожало. Лиш зарплати нема доброї. Оце такі проблеми. Для мене добре. Мені якраз треба за навчання платити за дитину, мені поміняти треба не меншу суму. Ну, то мені це добре, але як людям іншим, я не знаю. Ціни можуть зрости, і між іншим і на зернові казали, що не є врожая, і картопля, що не вродила і за дощів. Ото буде в нас велика біда. Курсова різниця коливається, на жаль, не на користь споживача, підтверджують і фахівці. Якщо порівняти, купив споживач шмат масла в магазині і він неякісний, він тут же повернув і поміняв другим, такий самий принцип використати для курсової різниці валюти, на жаль, неможливо. Курсова різниця коливається не на користь споживача. Для споживача це, звичайно, є завершення покупівельна, скажімо, спроможність або кошик, як зараз звикли говорити, споживчий. Тобто наповнюють за одну ту саму одиницю грошову рік тому назад, півроку назад, зараз і, скажімо, найближче майбутнє, вона, на жаль, є різна і не на користь споживача. Тому однозначно споживачі таких коливань втрачають. Крім того, забезпечення гідного рівня життя – це норма цивілізованого суспільства та одне з конституційних прав українців. Проте не єдине, якого не дотримуються в Україні. Одиничний споживач впливає таким чином на ці процеси. Скажу, на жаль, не може, але хотів би нагадати нашим споживачам, що вироблася зараз гарна тенденція і такий рецепт, як поява конституційної скарги. Раніше такого інституту не було. Тобто безпосередньо конституційні норми оскаржувати громадянину, скажімо, якийсь суд, зокрема конституційно, було просто неможливо процесуально. Зараз така можливість появилася. Інститут не вивчений ще, це є новітнє, ми і правозахисники вивчають ці всі інститути, але така можливість вже появилася. Чи скористаються українці своїм конституційним правом заявляти свої претензії до Конституційного суду, та чи вплине це на валютну політику в державі – питання наразі риторичне. Тим часом валютний ринок живе своїм життям, а українці масово продовжують виїжджати на заробітки, а згодом і на ПМЖ за кордон. Бо вижити в Україні стає все важче і найгірше – безперспективно.